На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. Про головні події на теренах Дніпропетровщини розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Зовнішнє тестування в умовах карантину. Як дніпровські школи готуються до проведення іспитів? Тиждень порушували правила. На вулиці Юрія Кондратюка у Дніпрі спочатку почали ремонт дороги, а вже потім замінили дорожні знаки. У Дніпрі розслідують загадкову смерть 4 людей. За минулу добу, 23 червня, в нашій області підтвердили коронавірус в 11 людей. 4 – мешканці Дніпра, 5 – Широківського району, 1 – з Дніпровського і ще один хворий – з Кривого Рогу. ПЛР-досліджень провели 295 за добу. І Дніпропетровська область досі не може послаблювати карантин. Відповідно до даних Міністерства охорони здоров'я, станом на 24 червня наша область не відповідає одному з 4 критеріїв – а саме охоплення тестуванням. Перейменування вулиці, нерухомість для приватизації, кредити і таке інше. Про ці та інші рішення 58-ї сесії міської ради – далі. Отже, в умовах карантину міські обранці зібралися у внутрішньому дворику міськради та без представників ЗМІ. Допустили тільки знімальні групи КП ДМСТ, відомого під брендом телеканал «Дніпро ТВ». Він є комунальним підприємством і медіа, лояльним до міського голови. Рішення депутати ухвалили менше, ніж за годину. Понад 478 мільйонів гривень вирішили взяти у позику. Для ремонту об'єктів благоустрою – понад 209 мільйонів. Я розумію, коли ми беремо кредити, коли по яким-то аварійним питанням, да? Но на благоустройство 209, на музей Днепропетровска 22 миллиона гривен. И тогда я не вижу необходимости, имея и так огромные кредиты, порядка 2 миллиардов гривен, взять еще кредиты для того, чтобы эти кредиты переложить на следующий созыв. Одним задом на двух стульях нельзя усидеть. То есть, с одной стороны, ходить по дворам и рассказывать о том, что посмотрите, вот мы тут все делаем, но только за это платить надо. Не будет строек, не будет благоустройства, не будет округов и не будет в том числе вашего пиара. К сожалению, бюджет нашего города, его доходная часть, очень сильно скукожилась. Поэтому, конечно, мы можем говорить, давайте что-то делать из бюджета, но только 3,5 миллиарда взять негде. 36 кілометрів безхазяйних мереж водопостачання та ОСББ прийняли у комунальну власність. Відтепер цими комунікаціями має опікуватися Дніпроводоканал. Приватизувати 23 нежитлові будівлі вирішили депутати міськради. Приміщення виставлять на аукціон електронної системи «Прозоросейл». Це повинно збагатити бюджет міста, впевнений Борис Філатов. Ми сподіваємося, що к нам прийдуть уважаемі предприниматели, які приобретут это, и эта городская недвижимость получит новых эффективных собственников, а городской бюджет, естественно, пополнится крупной суммой денежных средств. Центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства, має з'явитися у Дніпрі наступного року. Він буде розрахований на 10 жінок, які зможуть перебувати там до 3 місяців. За потреби – більше. Окрім цього, ухвалили нову програму соціального захисту дітей-сиріт, дітей, що позбавлені батьківського піклування та які опинилися в скрутних обставинах. Фінансування збільшили втричі – 350 тисяч гривень. Також внесли зміни до комплексної програми соціального захисту мешканців. Прийнято рішення в умовах карантину, якщо Кабінет міністрів не дасть можливість повноцінного літнього відпочинку для наших громадян. Як відомо, в мерії існує програма видачі безплатних путівок для батьків опікунів дітей з інвалідністю. І, відповідно, якщо ми не будемо в стані видати такі путівки, то люди можуть претендувати на матеріальну компенсацію до 10 тисяч гривень за 21 день відпочинку. В Амур-Нижньодніпровському районі з'явилася вулиця Аміни Акуєвої – лікарки та військової. Перейменувати новий проїзд поблизу провулку Визволення вирішили на підставі звернень від громадських організацій. Також депутати міськради ухвалили, називати вулицю на честь героя АТО можна, якщо військовий мав державні нагороди. Водночас під час сесії обговорили ідеологічні питання, зокрема доречність підняття червоно-чорного прапору. Хто дав право цим людям, одиночкам по суті,
вывешивать никем не утвержденный красно-черный флаг. Запретить вывешивать неутвержденную символику возле и на зданиях городской власти и органов местного самоуправления, которые вносят раскол. Городской совет – это не место для обсуждения общенациональной повестки дня, мова, вера и все остальное. То есть мы должны заниматься непосредственно вопросами, связанными с улучшением жизни наших людей. Оголосити 2021 рік роком шани ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. З таким проханням звернулися депутати міської ради до президента. У зверненні пропонують запровадити президентську відзнаку за участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Збільшити пенсію ліквідаторам, поліпшити медичне обслуговування та забезпечити житлом колишніх ліквідаторів, які цього потребують. Прошу підтримати. Хто за? Прошу підтримати. Хто проти, хто утримався, немає. Рішення прийнято. У Дніпрі розслідують загадкову смерть 4 людей. Тіла 2 чоловіків та 2 жінок пролежали в будинку щонайменше 3 доби. Ознак насильницької смерті експерти не виявили. Втім, в крові загиблих знайшли сильно діючу отруту. Нещасний випадок чи все ж таки добре замаскований злочин? Відповідь у наступному сюжеті. 4 трупа в одному домі – це велике горе. Пан Микола приголомшений новиною. Напередодні ввечері в сусідському будинку виявили мертвими 56-річного господаря та 3 його друзів. Пенсіонер каже, слідчі дії тривали майже до ранку. Поліцейських було машин більше 10. За попередніми висновками, трупи пролежали в будинку не менше 3 діб. Найбільш імовірно, перед смертю 2 чоловіків та 2 жінки щось гучно святкували. Було виявлено безліч різних бутилок, склянок, в яких була рідина невідома. Сусіди розповідають, власник будинку дійсно любив випити, але грошей на якісний алкоголь ніколи не витрачав. Найчастіше вживав настоянку глоду або сумнівний розведений спирт. Він піде, насобирає собі на випивку, здасть. І випитати. Вполне можливо було отравлення паленою водкою або сурогатом разом. Розтин тіл показав, дійсно всі 4 отруїлися невідомою речовиною, яку вживали під час застілля. А от що саме це був за напій, стане відомо після додаткових досліджень. Судмедексперти взяли якраз рештки із шлунку людей, із крові. І це все також направлено на дослідження. У поліції кажуть, складні лабораторні дослідження триватимуть не менше місяця. Втім, уже зараз можна констатувати – загибель 4 людей – це не кримінал, а нещасний випадок. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. У Міністерстві охорони здоров'я розповіли, як буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання в Україні в умовах карантину. Для кожного абітурієнта визначать час, коли він повинен прийти до місця проведення ЗНО. Учасникам перед іспитом вимірюватимуть температуру, всі будуть в масках, обов'язкове також дотримання соціальної дистанції. В одну з дніпровських шкіл напередодні першого іспита навідалися журналісти 9 каналу. Про те, як заклад готується до першого випробування – Стас Коновалов. 80 навчальних закладів Дніпропетровської області готуються приймати випускників на перше зовнішнє незалежне оцінювання 2020. 25 червня – іспит з математики. В умовах карантину вимоги до проведення екзамену не тільки організаційні, а ще й санітарні. В ході збору інформації проводимо контроль за організацією протиепідемічних заходів, як заклади освіти їх виконують. Ці заходи викладені в постанові головного державного санітарного лікаря. У середній школі номер 46 для іспитів надали 17 аудиторій. Очікують близько 270 учасників. У холі встановили мітки для дотримання соціальної дистанції, розставили антисептики. На вході роздаватимуть захисні маски. Кожному поміряють температуру. 35,4. Заміряють температуру. Є температура 37,2 та 37,2. Це вважається нормою. Якщо тільки вище 37,3 більше, ми другий раз міряємо температуру через 10 хвилин. Якщо через 10 хвилин температура в таких пределах
Мы уже перейдем на обыкновенный термометр. Вот там еще измеряется температура, если тем подтверждается. Знаешь, такого человека отстраняем от работы. На свої місця абітурієнти будуть проходити по стрілках. В аудиторії не більше 15 осіб. Дистанція між учнями від 1 метра 20 сантиметрів. Ви бачите, ми визначили, ось сюди будуть наклеюватись індивідуальні паперові смужечки, на яких будуть зазначені всі відомості про учасника, його місце розташування, його сертифікат, ім'я, прізвище по батькові. І ось якраз для того, щоб дійсно підготувати як потрібно аудиторію, ми їх зробили. Тут у нас відстані не менше 1,20 метра повинно бути. Санітарні кімнати теж мусять відповідати критеріям. Антисептик, мило, проточна вода і паперові рушники або електросушарка. Кожна санітарна кімната у нас точно так же забезпечена тими необхідними засобами щодо дотримання саме санітарних вимог. Тому у нас є і рідке мило, так? У нас є засоби для дезінфекції рук і, звичайно, є електросушарка. Спеціалістка Держпродспоживслужби зробила висновок, що підготовка школи номер 46 відповідає регламенту іспиту, а санітарні рекомендації Кабміну враховані повністю. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. У Дніпрі під стінами апеляційного суду 24 червня відбулася мирна акція протесту працівників приватного акціонерного товариства «Кривий Ріг Цемент». Учасники акції вимагали, щоб суд ухвалив справедливе рішення щодо проведення Державною службою геології та надр України відкритого аукціону на використання надр Мар'янського родовища вапняків. Судове засідання відбулося та не на користь мітингуючих. Всі подробиці далі. Співробітники ПрАТ «Кривий Ріг Цемент» вимагають проведення відкритого аукціону на отримання ліцензії з видобутку вапняку. Кар'єр Мар'янського родовища потрібен підприємству для виробництва цементу, але, зі слів юристів, компанія-конкурент намагається отримати ліцензію обхідними шляхами, щоб потім перепродувати сировину в рази дорожче. Для нормальної роботи підприємству недостатньо власного вапняку, тож, аби утриматись на плаву і залишатись конкурентноспроможними, активно відстоюють свої законні інтереси. Люди борються не тільки за Кривий Ріг Цемент, а й за права інших промисловців. Мовляв, їхні колеги можуть опинитись у подібній ситуації. Много лет пытаемся получить разрешение на разработку этого месторождения, но органы государственной власти и конкурирующие организации препятствуют этому. Поэтому мы сейчас вступили в судебный процесс как третья сторона для того, чтобы отстоять свои законные интересы и права и получить разрешение на разработку карьера путем аукциона открытого. Ситуація, каже голова правління ПрАТ «Кривий Ріг Цемент» Ігор Завіновський, схожа на корупцію. І керівництво, і працівники хочуть, аби ліцензію на видобуток сировини видавали на чесних конкурсних основах. Законодательство України предусматривает обязательное проведение аукциона. Ми боремося за те, щоб суд прийняв законне рішення, за те, щоб прийняв рішення в пользу проведения открытых конкурсов, открытых аукционов, то чтобы каждая компания могла принимать участие, да, в аукционах, и компания, которая предложит наилучшую цену, которая больше всего наполнит бюджет, сможет получить лицензию на месторождение. Апеляційний суд у Дніпрі не задовільнив вимоги ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Промисловці йдуть далі до Верховного суду України. Масові порушення правил дорожнього руху, аварійні ситуації та затори. З початку минулого тижня на житловому масиві «Червоний камінь» почали ремонтувати вулицю Юрія Кондратюка. І тут посипалися скарги від водіїв. Ремонт розпочався, рух змінився, а дорожні знаки не замінили. Не порушувати правила, кажуть учасники руху, тепер неможливо. А про зручність і безпеку людей підрядник не подумав. Проблему із знаками вирішили тільки за тиждень. Чому так? Тему продовжить Кирило Бережний.
Тендер на капітальний ремонт вулиці Юрія Кондратюка оголосив департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Учасників торгів було два – ТОВ «Будінвест Інженірінг» і ТОВ «Будівельне підприємство «Магістраль Сервіс». 12 травня аукціон завершився перемогою ТОВ «Будінвест Інженірінг», яке виставило найнижчу ціну – 83 449 480 гривень 80 копійок. 29 травня департамент і фірма уклали контракт. Якщо вірити умовам техзавдання, на кінець 2021 року вулиця Кондратюка буде не впізнати. Підрядник видалить 49 дерев, замінить дорожнє покриття. На проїжджій частині, велодоріжках і тротуарах. На зупинках буде тротуарна плитка і павільйони. А вздовж вулиці металева огорожа і тактильна плитка для людей з поганим зором. Також обіцяють нову дорожню розмітку, 92 дорожні знаки і 16 лежачих поліцейських. Це в майбутньому. А наразі тут панує транспортна анархія. Роботи розпочали в середині червня. Ремонтують частину дороги саме по вулиці Юрія Кондратюка вглиб масиву. Її на час робіт перекрили. На іншій зробили двосторонній рух, але жодних знаків, які б це дозволяли, не з'явилося, а люди їздять. Не вказано, що тут можна їхати двома зустрічними смугами. Сьогодні я ледь не отримав лівий бік. Я виїздив з парковки і повертав ліворуч, розвертався. І я не знав, що зустрічний рух дозволений. Тому це звідкись вилітає автомобіль, я ледь встиг зупинитися, це аварійна ситуація, це дуже небезпечно. Тимчасові знаки, які повинні попередити автомобілістів щодо двостороннього, ми таки знайшли. Вони лежать на узбіччі. Поліція на звернення громадян, розповідає пан Владислав, реагує пасивно. Поліція сказала, ну окей, ми вас почули, може бути ми приїдемо, а може і ні. Ясно, що вони ситуацію цю бачать, розуміють, але треба ж з цим щось робити. У КП «Дніпродорсервіс» 19 червня нам пояснили, проблема у тому, що бюрократична машина дуже повільна. Дозвільну документацію тільки-но зібрали, тому із знаками не встигли. А на зауваження про тиждень фактичних порушень комунальному підприємству відповісти нема чого. Крім як терміново виправити ситуацію, 23 червня на проблемному місці врешті з'явився тимчасовий знак. Наконець-то поставили знак «Двостороннє движення», «Временний знак», і тепер можна проїжджати. На кирпич можно так называемый не обращать внимания. И вот вешки поставлены. Раньше это была односторонняя здесь и односторонняя здесь, через бульварную часть. Раньше это было непонятно. Не было ни разделительных вешек, не было этого знака. И по сути, въехались под кирпич, как бы нарушая движение. Одне порушення тягне за собою низку інших. Так і сталося на вулиці Юрія Кондратюка. А між тим роботи тільки почалися. Вони триватимуть до кінця 2021 року. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди від Яни Кондратьєвої та огляд подій зі світу спорту. Дякую всім за увагу і до зустрічі у четвер ввечері. Пильнуйте себе!